П'ятниця, 31 січня. Починаємо інформаційний випуск. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Усі на карантин. Серед захворілих 3511 дітей до 17 років. З понеділка на два тижні призупиняється навчання в усіх криворізьких школах. День народження є малятка. Це дуже економить час батьків, які і так заклопотані своїм немовлятком. Сьогодні Криворіг у співпраці з Мінцифри першим на Дніпропетровщині запровадив проєкт «Є малятко». Вибухи і наслідки. Щоб визначити ступінь впливу масових вибухів на житлові будинки. Сьогодні екологи та науковці вимірювали сейсмічний вплив від вибуху в кар'єрі на будинок по вулиці Івана Сірка. Два тижні карантину. Сьогодні міська комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення про припинення занять у школах, позашкільних навчальних закладах та ДЮК США на два тижні. Як зазначалося на засіданні, епідемічний поріг по ГРВІ та грипу у місті перевищено майже у 2,5 рази. Іван Проводов з подробицями. Епідситуація в місті досягла критичної позначки. За цей тиждень із симптомами захворювання на ГРВІ та грип до медиків звернулось майже 6,5 тисяч криворіжців. Переважна більшість – діти. Серед захворілих 3511 дітей до 17 років. Значно зросла майже вдвічі кількість населення, яке потребувало госпіталізації з ускладненнями грипу та ГРВІ. Було госпіталізовано всього 221 особа проти 127 за попередній тиждень. Серед госпіталізованих 203 дітей. Загалом у січні вже перехворіло майже 13 тисяч криворіжців, 8 тисяч із них – діти. Здебільшого школярі. Станом на 30 січня у місті було призупинено навчання у 30 школах та 200 окремих класах. На вимушених канікулах було 18 тисяч дітей. Та цього недостатньо, аби зупинити епідемію. Дієвий метод вирішили у мерії – закрити всі школи, позашкільні та спортивні заклади на карантин. Через специфіку роботи, як і щороку, виняток – дитячі садки. Припинити освітній процес в дошкільних закладах ми не можемо. В першу чергу забороняємо зводити групи, далі забороняємо відвідування дошкільних закладів сторонніми особами, забороняємо прийняття в дитячі заклади, в дошкільні дитячі заклади дітей з найменшими ознаками захворювання. Досі серед головних профілактичних заходів лікарі називають вакцинацію. Її робити і зараз не пізно. Щеплення здатне захистити від будь-яких штамів грипу та зменшує ризик ускладнень. На засіданні комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій затвердили заходи в боротьбі з епідемією. Обмежити проведення масових заходів в дитячих дошкільних закладах, школах та позашкільних закладах, художні, музичні, спортивні школи та секції будинків культури та творчості, театри та інше. Продовжуємо моніторити, організовувати санітарну пропаганду та забезпечення хворих всім необхідним. Прошу і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я своєчасно надавати інформацію щодо стану справ і результатів таких превентивних заходів. У мерії акцентують увагу батьків та педагогів на попередженні нещасних випадків серед дітей. Карантин у школах розпочинається вже з понеділка, 3 лютого. І триватиме два тижні. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Десять сервісів – одна заява. На початку січня в Україні стартував проєкт «Є малятко». Тепер батьки новонародженої дитини замість того, щоб подавати десятки документів до різних установ, мають змогу отримати всі послуги одразу, ще в пологовому будинку. Сьогодні «Є малятко» зробило свій перший крок у Кривому Розі. Це спільний проєкт міста і Міністерства цифрової трансформації України. Детальніше – Олена Мухіна. В сім'ї Юлії та Євгена щаслива подія. Вони вперше стали батьками, а сьогодні вони стали першими криворіжцями, які скористалися послугою «Є малятко». Тут, в перинатальному центрі, всього за однією заявою вони отримали увесь комплекс сервісів. Свідоцтво про народження, реєстрацію місця проживання, призначення допомоги та інші. Всього «Є малятко» зараз налічує 8 послуг. Впровадження цієї системи «Є малятко» – це дійсно зручно, бо це дуже економить час батьків, які і так заклопотані своїм немовлятком після пологів.
Робота із впровадження нового електронного сервісу розпочала ще 5 місяців тому. Конференції, вебінари, тренінги, адже необхідно було підготувати велику команду, до складу якої увійшли працівники пологових будинків, міських управлінь охорони здоров'я, соціального захисту, реєстрації та багатьох інших установ. Ми дуже старанно до цього готувалися, і не тільки наші адміністратори лікувальних закладів, а велику участь і велику допомогу приймали міська влада, Центровіза, наші РАЦи і вся команда. Як ми кажемо, команда є малятка. Наше завдання було прийняти документи, оформити документи, які стосуються надання допомоги при народженні дитини. Спрацювали так, як і всі, на відмінно. Документи в електронному вигляді зайшли і на сайті в себе в своїй програмі «Осопеди Комтекс» ми їх побачили. Було призначено допомогу, яку сім'я отримує відповідно до діючого законодавства. Проведена дуже складна і дуже велика робота з Міністерством цифрової трансформації. Ми дуже вдячні за цю співпрацю. Це такий гарний зірець того, як можуть органи місцевого самоврядування впроваджувати в роботу такі проекти спільно з центральними органами виконавчої влади. Батьків привітали подарунками і вже запросили оформити закордонний паспорт дитині та внести її в електронний реєстр до дитячого садка. Усі ці послуги в єдиному центрі «Віза». Нашим покровським відділом було видано свідоцтво про народження дівчинці Владиславі, в якому вперше було зазначено 2 номери. Це унікальний номер і ідентифікаційний номер. Наразі проєкт «Ємалятко» працює в режимі бета-тестування. Незабаром він буде розгорнутий не тільки в пологових будинках, а й в центрі адмінпослуг «Віза» у взаємодії з РАЦами та міграційною службою. Олена Мухіна, Микола Замковий. Цей день. Учора в приватному секторі Тернівського району поблизу першотравневого кар'єру сталася аварійна ситуація. Мешканці понад 200 домогосподарств залишилися без газу. Відновлювальні роботи нині тривають, повідомили у Криворіжгазі. Вчора приблизно в 12:55 пройшла розгерметизація підземного газопроводу високого давлення поліетиленового. В результаті локалізації аварії прийшлося відключити цей газопровод і 201 дом частного сектора, 201 потребитель. На даному етапі ведуться відновлювальні роботи. Упіймали на гарячому. Сьогодні в підвальному приміщенні одного з будинків у Тернівському районі правоохоронці затримали крадіїв кабелю. Молоді чоловік та жінка озброїлися ножицями і кусачками. Ними і вирізали 30 метрів кабелю. 31 січня до поліції надійшло повідомлення про крадіжку кабельної продукції на одній із вулиць в Тернівському районі. На місці працювала слідчо-оперативна група, правоохоронці викрили 2 осіб, ними виявилися 26-річна жінка та 27-річний чоловік, які вирізали близько 30 метрів кабелю. Останніх затримано. На теперішній час за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею 185 Кримінального кодексу України, а саме це крадіжка. Наразі триває слідчі дії. Сьогодні близько 8 ранку на 97-му кварталі не розминулися 20-й тролейбус і 307-ма маршрутка. Постраждалих немає. Утім, пасажирів тролейбуса довелося пересадити на інший транспорт. Через аварію тролейбуси не ходили цим маршрутом близько 2 годин. Після оформлення ДТП патрульними рух відновився. Наш тролейбус зупинки «Сучасник», не міняючи полоси руху, виїжджав, почав рух зупинки. В попутньому направлінні двигалась 307 маршрутка, і вони черканулися в районі задніх коліс. ДТП не существенне, особих повреждень нема, пасажири не пострадали. Ще одна дорожньо-транспортна пригода за участю маршрутки сталася сьогодні. За попередньою інформацією, після зупинки автомобілів на червоне світло по вулиці Волгоградській, водій легковика зачепив вантажівку, а потім в'їхав у маршрутку. Ніхто з пасажирів не постраждав. У поліції припускають, водій не зважав на дорожню обстановку, бо був на підпитку. Сьогодні на вулиці Волгоградській сталося ДТП між легковиком та маршрутним транспортним засобом. Внаслідок аварії автомобілі отримали механічні пошкодження, потерпілі відсутні. За попередньою інформацією, водій легковика перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Мешканці 4-поверхівки по вулиці Івана Сірка в Тернівському районі направили скаргу до міського управління екології. Нарікають, від виробничої діяльності великого підприємства руйнується їхній будинок. Сьогодні, в день масового вибуху в кар'єрі, житлову споруду перевіряли на сейсмічний вплив із допомогою пересувної лабораторії Науково-дослідного гірничого інституту, розповідає Валерій Кожухар. Мешканці цього будинку на Івана Сірка кажуть, їхнє життя останнім часом залежить від того, чи ведуться в кар'єрі по сусідству вибухові роботи. Ми на першому етажі живемо, то раніше я третій етаж не слышала, що люди там роблять, а зараз слышно. Трещини йдуть по дому намного сильніше, ніж раніше було. Ну, впливає, звісно. Трещини в домі. Пыль несет ветер, когда пыль, и одежду на улице не повесить. И вообще влияют они, конечно. Зі своєю проблемою люди звернулися до мерії. В міському управлінні екології відреагували на скаргу і вирішили перевірити, наскільки руйнівним є вплив діяльності кар'єру північного комбінату на житлові будинки. Надано було рекомендації підприємству здійснити постійний моніторинг при кожному масовому вибуху рівня сейсмічних та ударно-повітряних хвиль для того, щоб визначити ступінь впливу масових вибухів на житлові будинки. Сьогодні в першотравневому кар'єрі саме проводили масовий вибух. Представники підприємства разом з науковцями гірничорудного інституту КНУ та екологами прибули на вулицю Івана Сірка, аби виміряти сейсмічні коливання під час вибуху. Взрив серйозний, крупний, 1039 тонн зривається. Пригласили спеціалізований інститут НІГРІ для заміру сейсмічної активності. По ранньо проведеним взривам, по відчетам, як показує практика, за 1,5 кілометра від кар'єра сейсмічна активність в пределах 1 балу. При допустимих 2 балах показник коливань цього разу удвічі менший. Від чого ж руйнуються будинки, ще належить встановити. Фахівці обіцяють, працюватимуть над пошуком причин. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день. В міському департаменті соціальної політики повідомляють про зміни в порядку надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг для окремих категорій городян. Наголошують, пільги збережені в повному обсязі. Змінилась лише назва, тепер це щомісячна компенсація, а також місце для звернень пільговиків. Тепер це район управління соцзахисту населення. Деталі в наступному сюжеті. З міського бюджету в рамках програми соцзахисту окремих категорій мешканців додатково надаються пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Таких сімей у місті понад 300. Контингент збережений в повному обсязі. Це сім'ї загиблих військовослужбовців в Афганістані, сім'ї загиблих померлих військовослужбовців або ті, які пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції на сході України або знаходяться у полоні. Це будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, які виховують 3 і більше дітей. Для отримання цієї компенсації пільговики подають заяви до районних управлінь праці та соцзахисту населення, а не до підприємств-надавачів послуг, як це було досі. Розмір пільги залежить від кількості членів сім'ї. Якщо сім'я складається з 3 осіб, в опалювальний період вони отримують 811 гривень. Якщо сім'я складається з 2 осіб, вони отримують 649 гривень. І якщо сім'я складається з 1 особи, ця компенсація буде складати 519 гривень. Розмір компенсації залежить і від сезону. В неопалювальний період вони отримують трішечки інші суми, тобто сім'я з 3 осіб буде отримувати 406, з 2 осіб – 325, і якщо сім'я складається з 1 людини, це буде 260 гривень. Компенсація не призначається лише в одному випадку. Під час отримання субсидій на житлово-комунальні послуги, на тверде, на скраплений газ або тверде паливо, вони ці пільги отримувати не будуть. Таку компенсацію можна отримати впродовж року. Для оформлення подаються паспорт, ідентифікаційний код, а також документ, що підтверджує пільгу. Заявник вказує, за яку послугу перерахувати кошти. Олександр Карамушка, Роман Кравченко. Цей день. 47 тисяч молодих сімей мешкає у нашому місті. Відповідно до програми «Нова генерація Кривого Рогу» та бюджетної програми з поліпшення становища сімей, дітей і молоді, щорічно в міському бюджеті передбачаються кошти для довгострокового кредитування молодих родин. Гроші на будівництво та придбання житла отримали вже 29 сімей. Хто має право на таку позику та як її отримати, дізнавалися наші журналісти.
Завдяки програмі «Молодіжний кредит» криворізькі сім'ї можуть отримати позику на придбання житла за рахунок місцевого бюджету. Торік на виконання муніципальної програми реалізації державної та місцевої політики було виділено понад 900 тисяч для двох молодих сімей. Цьогоріч кандидатам планують надати майже 1 мільйон гривень. Ця програма діє вже не перший рік. Вона вже стала традиційною для міста Кривого Рогу. І Кривий Ріг – єдине місто в Україні, який підтримує цю програму уже понад 10 років. Перш за все, це молода родина, ще раз повторю, віком до 35 років, яка має або не має власних дітей і перебуває на обліку у райвиконкомі, у комісії щодо поліпшення житлових умов. Це та родина, яка не має власного житла. Молода родина з довідкою, а також з іншими документами, які підтверджують особистість, а це паспорт, це ідентифікаційний код, це довідка з місця проживання. Вони їдуть до міста Дніпра. Після передачі пакету документів до регіонального фонду родина стає кандидатом у позичальники по області. Шановні наші молоді сім'ї, якщо ви себе бачите у рейтингу на першому або другому місці, ви маєте право звернутися до фонду кредитування про те, щоб фонд направив листа до міста Кривого Рогу і повідомив міського голову. Тоді департамент у справах сім'ї і молоді виконкому Криворізької міської ради робить запит ще раз до регіонального фонду, отримує підтвердження і кредитує вас, молоду сім'ю. Перевірити програму в дії вирішив Дмитро зі своєю дружиною. Зібравши усі необхідні документи, сім'я зареєструвалася та стала другою у рейтингу. Але виділених коштів на отримання омріяної квартири не вистачило. Мы обратились к Юрию Григорьевичу Вилкулу с просьбой, чтобы добавили необходимую сумму для нас, для нашей семьи. В кратчайшие сроки на нашу семью выделили необходимую сумму, недостающую сумму. И в конце 2019 года нас прокредитовали, и мы приобрели свое жилье. Безвідсоткова позика на житло видається молодій парі у відповідності з рішенням регіонального фонду – до 30 років. Якщо в сім'ї одна дитина, позичальник звільняється від сплати відсотків за користування кредитом, але має зробити перший внесок у розмірі 6% від суми позики. Якщо двоє, за рахунок бюджетних коштів погашається 25% суми зобов'язань за кредитом. Троє і більше, сім'я повертає лише 50% кредиту. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна, Роман Кравченко. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. На урок без гаджета. Мені мудріє, чим ми, як наше покоління. Ну, це треба завжди ситуацію контролювати. Депутати пропонують заборонити учням приносити на уроки смартфони. У криворізьких школах власний досвід. Криворізький полярник. Є указатель міста Криворога. До Криворога 15 тисяч від нашої станції. У заслуженого полярника України сотні історій про таємничий континент, відкритий 200 років тому. Карат таланту. Завжди дивлюся, хто що носить, як воно зроблено, по-іншому ніяк не можна. Сьогодні у криворізьких майстрів ювелірних справ – професійне свято. Українських школярів хочуть залишити без гаджетів на час навчання. Днями до Верховної Ради внесли законопроєкт про заборону використання мобільних телефонів та інших пристроїв, що мають підключення до інтернету всім учасникам навчально-виховного процесу. Чи підтримують такі зміни криворізькі школи та як реагують батьки – дивіться в наступному сюжеті. У 21 столітті важко уявити хоч кого без гаджетів, а надто – дітей. Та електронні пристрої не виключно користь і допомога. Вони, стверджують психологи, шкодять фізичному та психічному здоров'ю дитини, а ще розсіюють увагу на уроках. Батьки, коли вперше дають дитині гаджет у руки, коли дитина ще маленька, вони повинні встановити правила користування цим гаджетом. По-перше, своїм прикладом показати, що гаджет не може замінити реального життя. Коли дитина має таку культуру користування гаджетом, тому вона перестає використовувати її під час уроків для того, щоб гратися.
Аби підвищити успішність учнів, у школах хочуть заборонити використання гаджетів. Про таке йдеться в новому законопроєкті. Утім, в окремих закладах виробили свої підходи до вирішення цієї проблеми. У 72-й школі почали з малого. У класах в якості експерименту встановили спеціальні ящики, куди діти складають свої телефони на час уроку. Якщо телефон використовується як носій інформації, наприклад, того самого підручника, то ніхто в дитини його не забере. Але якщо дитина використовує його у власних цілях, то це дуже заважає навчальному процесу. Ми знаємо достатньо багато випадків, коли вчителю приходиться змушувати віддати телефон, і головним аргументом дітей уже на даний час є – ви не маєте на це права. Тобто вчителю іноді потрібно право на це. Зависнути у соцмережах або списати контрольно. На уроках учні використовують гаджети з різною метою. Діляться, інколи просто необхідно перезавантажити мізки. Для мене телефон – це як засіб навчання, а ще набагато зручніше носити з собою телефон, аніж 5-6 книжок. Мені потрібен телефон, щоб подзвонити батькам, сказати, що я в школі та йду зі школи, а на уроках я дістаю телефон, щоб сфотографувати домашні завдання. На уроці дають дуже багато інформації. І коли ти приходиш додому після 6-7 уроків, у тебе дуже сильно болить голова, а так за телефоном перезавантаження інформації. Але є й такі, хто не проти подібного нововведення. Досить часто за собою помічала, що на уроках я дуже розсіяна, і з-за цього в мене оцінки падають донизу. Я вважаю, що телефони заважають на уроках. Тим часом батьки схвильовані новою ініціативою депутатів. Кажуть, для них головне, аби діти постійно були на зв'язку. Я вважаю, що телефони потрібні, тому що ми живемо недалеко від школи, і дитина вже сам ходить в школу. Тобто вона прийшла, дзвонилась мені, що я вже в школі, я не переживаю. У мене є внуки двоє, вони теж сидять в телефонах. Ну, я ж повторюся, з однієї сторони, добре, тому що діти повинні бути умніше, ніж ми, як наше покоління. Ну, це треба завжди ситуацію контролювати. У народі кажуть, хто хоче вчитися, той буде вчитися. З телефоном чи без. Актуальна і така народна мудрість, в усьому слід дотримуватись міри. Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день. У січні цьогоріч виповнилось 200 років з часу відкриття Антарктиди. За два століття до крижаного континенту людство багато разів здійснювало експедиції. Кривому Рогу далека і самобутня Антарктида відома не лише за книгами й атласами. Прапор нашого міста майорів там щонайменше 15 разів. Щоразу його тримав у руках наш земляк, заслужений полярник України Микола Маковій. Історії про найзагадковіший материк планети слухала з перших вуст Яна Чоботаренко. 15 разів Микола Маковій ступав на крижаний континент. Вперше потрапив до Антарктиди ще у 1985 році. Ілі ти будеш живий, ілі ти не будеш живий. І я її так потихонечку, моє серце як-то потихонечку її притягувало, притягувало. Сразу такі мислі були, зачем? Зачем я сюди поїхав? А потім все-таки моя сила волі определила і самосознання, самоконтроль. Що це нормально. Не раз наш земляк потрапляв у граничні між життям та смертю ситуації. Такі спогади в пам'яті назавжди. Головне, каже Микола Маковій, не панікувати та контролювати себе, в яку б халепу не потрапив. І в тріщині був 29 метрів глибини. Тільки одно подумав – все. Просто у мене мисль – все, а далі я нічого не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю удари, удари. І слава Богу, та тріщина була 100 метров вглубь, там океан. В этом восхождении смотрю звезды, а там слышу шум океана, воды подмывает. Думаю, живой. Від механіка до голови експедиції за плечима чимало випробувань. Проте було багато позитивного та навіть комічного. Наприклад, пінгвіни, які є чи не найпершими друзями для антарктичної команди. Ліця так уже проїлись оці на станції, а 12 чоловік, і ти приходиш, садишся возле них, вони тебе вокруг, і розмовляю з ними, рукою машеш. Вони кричать теж, ластами тебе трогають, крилом. І як-то час пообщаєшся з ними, і ти вже якийсь заряд отримаєш. Про Кривий Ріг знають в Антарктиді, на згадку є вказівник.
До Криворога 15 тисяч від нашої станції 150 кілометрів. Вроді би недалеко, але це так, наискось, якщо взяти, спутник виміряв точно. 15 150. 15 експедицій до Антарктиди, дві в Гімалаї, одна на Північний полюс – хобі, яке стало справою життя. Мандрівки манять нашого земляка і сьогодні. Навесні заслужений полярник планує відправитись в чергову експедицію. Яна Чоботаренко, Вадим Діденко. Цей день. Сьогодні у світі своє професійне свято відзначають ті, у чиїх руках народжуються прикраси. 31 січня – Міжнародний день ювеліра. Золотарство в Україні зародилося ще за часів палеоліту. Нині до послуг ювелірів вдаються ті, хто прагне вишуканої краси. Як працюють майстри, бачили наші журналісти. Їхні рукотвори були досяжною та недосяжною окрасою у всі часи. Оздоби від ювелірів ставали фабулою фільмів, романтичних легенд та детективних романів. Щоб бути ювеліром, спеціальна освіта не завжди потрібна. Однак без вправності рук, без художнього смаку в це ремесло – зась. У Криворізькому мистецькому просторі близько 30 років працює Геннадій Козак. Треба знати і свойства металів, фізику, треба знати хімію. Треба знати властивості каміння. Це наука не, скажімо так, не одного дня, більше не одного року. Митець розповідає, свого часу його надихнула робота Леоніда Косигіна у минулому головного художника Одеського ювелірного заводу. Найоригінальнішим власним рукотвором Геннадій вважає самурайський меч. Його творив рекордні 4 місяці. Треба було трошки повчити історію японських сімей, японських кланів. Їхні герби, знати, що таке цуба, потім знати, хто такий цубако, а цубака – це той, хто робить цуби. Взірцем ювелірного мистецтва для криворізького майстра є скіфський звіриний стиль. Геннадій Козак і золотар, і срібляр. Каже, матеріалом для творчості не перебирає, а іноді береться до цілого ансамблю з металу. Тут і золото, і срібло, і перламутр, і гіліотіс. Можна і з деревом робити гарні речі. Для мене любий матеріал – це матеріал для самовираження. Попервах ювелір працює над ескізом. Відтак у своєму тонкому ремеслі вдається навіть до ось таких агрегатів. Найцікавіше наостанок – візерунок рукотвору. Майстер має намір створити композицію з матеріалу із криворізьких надр – джеспіліту. Загалом же розповідає, своїм захопленням живе і щохвилини, як на роботі. Це моє життя. Я іншого не бачу. Ні в собі, ні рядом. Десь колись буває, то завжди дивлюся, хто що носить, як воно зроблено. По-іншому ніяк не можна. На вітринах криворізьких крамниць робіт Геннадія не побачити. Чоловік працює на замовлення і вкладає в кожен рукотвір не один карат таланту. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день. Такими новинами відзначився кінець робочого тижня. У студії працювала Юлія Вітряк. Гарних вам вихідних і бережіть себе.